1918 рік. Австро-Угорщина. Війська Антанти тиснуть на всіх фронтах. Деморалізоване імперське військо вже не в силах нічого зробити. В самій державі панує безлад та голод, що підбурює підкорені народи до незалежності. Ну, якщо я закрию очі, усі проблеми зникнуть. Пане, це серйозно. Якщо нічого не вдіяти, в імперії почнеться громадянська війна. Гаразд, давайте зробимо федерацію. Але у нас тут так чудово. Хто взагалі захоче покинути Габсбургів? Ми голодуємо вже як 2 роки. Нісенітниця! Ось, дивіться. Гей, народи імперії! Я обіцяю вам свободу! У федерації! З Австрією! Гадаю, цього вони не почули. Імперія почала розпадатися. Чехи, серби, хорвати та навіть угорці проголошують незалежність від австрійської монархії. І влада це приймає, мовляючи, що тут вони вже нічого не зроблять. Єдина держава, яку імперія не відпустила так просто, була Україна, західні землі якої, надихнувшись боротьбою своїх східних братів, вирішили взяти долю у свої руки. Вони вели переговори, аби ладнати це питання мирно, проте, окрім порожніх обіцянок, у відповідь нічого не отримували. І не дивно, оскільки імперська влада вже пообіцяла Галичину полякам, бо вони були католиками, мали гарні стосунки з Габсбургами і взагалі мали більшу прихильність Заходу, ніж Україна. Хлопці, нас розводять як лохів. Ні, навіщо жорстокій імперській владі, яка не шанує українського народу та постійно робить перешкоди на шляху до нашої свободи, а також призначає на керівні посади нашому краю поляків, нас... Так, схоже, що нас дійсно розводять як лохів. Проте український народ був готовий до такого розвитку подій. Національна рада на чолі з Євгеном Петрушевичем підготовила військовий переворот. 31 жовтня Польща оголосила про приєднання земель Галичини, а вже 1 листопада ЗУНР утворилися на мапі. Українські військові частини змогли зайняти майже увесь край, придушуючи місцеві польські та австрійські зворушення. Єдині міста, де досі поляки чинили опір – Львів та Перемишль. У Львові була купа таємних польських організацій, які, об'єднавшись разом проти української загрози, розпочали повстанські дії. Але їхній опір, без підтримки Великої Польщі, був приречений на провал. Тому польським військам було стратегічно важливо зайняти Перемишль, який мав залізничний шлях до столиці ЗУНР. В самому Перемишлі австрійське командування відмовилося передавати владу українцям, натомість віддавши її полякам. Проте польським військам так і не вдалося повністю опанувати місто через значний опір українського війська. Але завдяки артилерійським обстрілам та бронепоїздам поляки змогли здобути перевагу, через що українські частини були вимушені відступити з міста. Здобувши Перемишль, Польща почала перекидати війська до Львова, поступово збільшуючи свою армію там. ЗУНР сподівалося втримати місто за підтримку української держави, яка мала надавати солдат та озброєння. Але допомога надходила повільно і в малих кількостях через внутрішню кризу у державі. Десь коли місяця тривали бої у Львові з перемінним успіхом, допоки польські війська не змогли досягти численної переваги. ЗУНР спробував виправити ситуацію взяттям Перемишля, але надовго його втримати не вдалося. В підсумку українцям довелося відступити зі Львова на більш вигідні позиції, а самі поляки опанували місто. Заволодівши Львовом, польські солдати розпочали там терор, грабуючи та вбиваючи цивільне населення. В ході цих погромів, за різними оцінками, загинуло 270 українських християн та 150 євреїв. Близько 7 тисяч родин постраждало. Галичина, значно втомившись від Першої світової, не була готова до нової кривавої війни. Тож спершу холодно ставилося до цього конфлікту. Проте, споглядаючи терори поляків, все більше добровольців приєдналось до українського війська. Сам провід ЗУНР не очікував повномасштабної війни з Польщею, тому організовувати яку-не-яку армію вже довелося під час бойових дій. Утворилися облогові групи «Схід», «Старе село» та «Шерець», які обложили Львів. Гаразд, хлопці, нам треба звільнити столицю, бо це наша столиця, так? І наше командування гадає, що це відіб'є бажання ляхів продовжувати війну. Тож... Якого біса мою групу назвали Старе село? Так, ми розташовуємося в старому селі, що з того? А якби ми були б, я не знаю, в селі Залупівка, як би нас тоді називали? Слухай, зараз не час для цього. Не час? Як з такою назвою ми будемо лякати наших ворогів? Що будуть ляхи казати? На нас іде Старе село, ховайтесь хто може. Ляхи будуть боятися не вашої назви, а вашої грізної сили, з якою ви їх будете бити. Справді? А що я буду своїм внукам розповідати? Вони мене спитають: дідусю, а де ти воював? А я їм скажу:
у складі старого села. Що ти смієшся? Давайте поговоримо про це пізніше. Якщо так подумати, то схід теж звучить трохи тупо. О боже. А я гадав ляхи мій головний геморой. В кінці грудня бойові групи розпочали наступ на столицю. З усіх боків українські війська піджимали польські відділи, які були вимушені вступати вглиб. В ході боїв українці наблизилися до околиць міста. Вибухи та стрільбу було чутно вже з самих вулиць. Навіть снігові хуртовини не були в змозі зупинити грізний марш. Знаходячись в таких тяжких умовах, польська залога запросила підкріплення, яке надійшло їй з-під Самбіру. Маючи вдосталь гармат та людей, Варшава розпочала контрнаступ, в ході якого посунули українські війська подалі. Це був перший наступ з УНР на Львів, який не увінчався особливим успіхом. В цей час у Парижі проводилася мирна конференція, де вирішувалася доля усієї Європи, враховуючи саму Галичину. До конференції прибули делегації, як України, так і Польщі. Українська делегація, опираючись на тодішню політику права нації на самовизначення, доказувала право на власне існування, проте у Польщі на це була своя відповідь. Розумієте, панове, немає Польщі. Є Велика Річ Посполита, дім для поляків, українців, євреїв, які живуть під польською короною. Звучить як імперія. Імперія? Ні. Скоріше вільний дім для багатьох, де пануючи є тільки одна нація і мова. Точно імперія. Ні, це не бісова імперія. Послухайте, все буде гаразд. У всіх будуть рівні права, автономію. І що ще мені треба сказати, щоб ви повірили? Добре, нам треба порадитися. Ну, що думаєш? Поляки, як тільки захопили Львів, одразу розпочали погроми, тому має сумніви щодо їхньої байки про вільні народи в одній державі. Тоді нам варто встати на бік України? Ти що, з глузду з'їхав? Ти бачив, що там коїться? На сході, окрім них, воюють анархісти, комуністи, так ще й білі. Така боротьба засмоктує сильніше за матір біла. Гей, якого біса? Ліпше нам оминути усю цю дурню. До чого тут моя мати? А як же наша кредо про вільні народи? Це ж зганьбить нашу честь. Ух, бляха, честь. Ну ти видав. Гаразд, ми вам віримо, тільки нафтові родовища на Галичині наші. Домовилися? О, і надайте українцям автономію. Звісно. Звісно, ми цього не зробимо. Що? Неважливо. Трястя. На конференції справи української делегації йшли не дуже добре, тому Євген Петрушевич надав наказ негайно розпочати другий наступ на Львів, щоб таким чином посилити українські переговорні позиції. Розпочалися криваві бої, до яких поляки цього разу вже були готові, тому нав'язували серйозний опір, в якому сам наступ і втопився. Досягти великих успіхів не вдалося, тому вище командування розпочало шукати інші варіанти взяття міста. Начальна команда УГА, яку очолював Михайло Омелянович Павленко, розробила план, метою якої було володіння залізничного шляху Львів-Перемишль і вже пізніше взяття обох міст. 16 лютого розпочалася операція. Українська артилерія почала тяжко бити по польським позиціям, після чого вже й сама піхота перейшла у наступ. Українські війська невпинно просувалися, хоч поляки оборонялися дуже запекло. Через деякий час з УНР все ж вдалося захопити село Овчухи та перервати залізничний шлях. Польські полки спробували відбити село, проте українські війська в кінці кінців все ж змогли остаточно закріпитися. Львів огорнула паніка. Польське командування перебувало у критичній ситуації, яка загрожувала повному розбиттю їхніх військ на фронті. Ой-ой-ой, справи йдуть не дуже добре. От би був хтось, хто міг би це виправити. Я сказала, от би був хтось, хто міг би це виправити. Франція тут. Ескюсьмо, моїм омлеті вилися не дуже стиглі яйця. Отже, хлопці, що тут у вас коїться? А нащо ти сюди приперлась, жаболюбка? Перемовини. А, так, точно, перемовини. Слухайте, давайте владнаємо це питання мирно. Я прийшла з місією, щоб усе тут владнати. Немає причин проливати ще більше крові. Я все. Хух, приємно було з вами побалакати. Шкода, що не вийшло домовитися. Ну, не сумуйте. Аревуар. Поляки змогли перегрупуватися та зібрати рештки своїх сил на фронті.
Зокрема, сила, яку тоді мала Польща, походила від Антанти, яка розцінювала комуністів великою загрозою, а Польщу як фортпост протидії ним. Тому озброювала Варшавську армію сучасною зброєю і навіть сформувала нову армію у Франції з полонених та емігрантів, яка нараховувала близько 80 тисяч солдат. Гаразд, Монамі, ось тобі численне, гарно озброєне військо з великою кількістю артилерії та бронетехніки. Дякую. От тепер ніщо не зупинить повернення Речі Посполитої на мапу світу. Але ти маєш використовувати його виключно проти комуністів, ясно? Тобто ніяких бойових дій з українцями. Ха-ха-ха, обіцяю, ми ніколи, не за що. Польща при першій же можливості перекинула армію Галера на фронт, як розпочала наступальні дії. Прогреміли реви гармат. Польське військо наступало з усіх боків і мало численну перевагу в усьому, починаючи від набоїв, закінчуючи людськими ресурсами. Ще й багато хто з галицького війська під впливом комуністської пропаганди перейшов до більшовиків, аби разом бити ляхів. Тому стан речей на фронті стрімко погіршувався. І врешті-решт українські війська по обидва боки опинилися в так званому трикутнику смерті, оточені між комуністами та поляками і вороже налаштованим Румунським королівством. Міжнародна політика повністю провалилась. У УНР не було жодного союзника або бодай держави, яка співчувала становищу українських військ. Ну от ми нарешті й зустрілися. Б'ємося пліч-опліч. Так. Допоможете мені з війні москалями? ляхами? Оу, якось незручно вийшло. Так. Отже, ви б'єте своїх, а ми своїх. Схоже, що так. Діватися було нікуди, тому УГА почало готувати усі свої сили для останнього прориву. Галицьке військо створило потужну артилерійську групу у складі 4 полків та підготувало свою піхоту для наступу. 7 червня українці розпочали свій наступ з масованої артилерійської атаки. Літній терен огорнув дим, пролилась кров на польських позиціях. УГА рушила вперед, у боях здобуваючи свої перемоги. Таким чином українським військам вдалося відбити Чортків та Бучач. Бої також тривали й на півночі, де розгорнулися запеклі бої за Тернопіль. Мотивовані галицькі воїни йшли вперед, безупинно б'ючи польські загони та відбиваючи вулицю за вулицею. Тернопіль було звільнено, а наступ йшов далі на захід. Через успіхи на полі бою до армії зголосилося 90 тисяч добровольців, але через брак зброї прийняли до війська лише 15. І чим довше наступ тривав, тим менше ставало зброї. Вже на околицях Львова нестаток куль відчувався особливо гостро. У вояків залишилось лише по кілька десятків набоїв. У артилерії запасів було трошки більше, проте теж небагато. Гаразд, хлопці, я ставлю 10 тисяч гривень. Це непогано. Дрібнота. Моя ставка 10 кілограмів цукру. Ну а я ставлю 1 набій. Вже Нічого він це собі, поставив. прекрасно, що це. Це неможливо, як він це зробив? Я знайшов. знайшов. Тим часом польське військо змогло залучити свіжі резерви, що робило контрнаступ неминучим. Вибору особливого не було. Начальне командування прийняло рішення про організований відступ за Збруч. УГА приєдналася до решти українських воїнів, щоб боротися з комуністами, поки Галичина залишилася під польською владою. Попри поразку, українці запам'ятали цю боротьбу. Польська влада неодноразово намагалася споплюжити могили героїв УГА та викривити події на свою користь. Але їм не вдалося придушити український супротив. Цей спадок західних визвольних змагань перебрався до новіших поколінь, які продовжили боротьбу проти польського гніту. І хоч війна за захід України була програна, проте битва за саму державу ще не знала кінця. Сонце сяйво грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Окопи, важко вас кидати, а ще було